Вітаю вас, семикласниці та семикласники на уроці зарубіжної літератури у всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич. Сьогодні говоритимемо про найпопулярнішого героя англійських балад – шляхетного розбійника, який став на захист бідних людей. Тож маємо нагоду потрапити у середньовічну Англію. Розгляньте ілюстрації і поміркуйте, що їх об'єднує. Так, дійсно, на всіх них зображено Робіна Гуда. А чи знаєте ви, як на батьківщині вшановують народного месника? В Англії Робін Гуд має особливе значення, адже він є уособленням національного героя, символом справедливості та хоробрості. Вшанування його пам'яті відбувається в різні способи. По-перше, фестивалі та паради, на яких можна побачити театральні вистави, реконструкції легендарних сцен, костюмовані шоу та інші заходи, які відображають життя та подвиги героя. По Пам'ятні знаки у деяких місцях, пов'язаних із Робін-Гудом, у таких як Шервудський ліс або місто Нотінгем. По-третє, в Англії існують навіть спеціальні туристичні маршрути, які присвячені Робін-Гуду. Також літературні свята та виставки, на яких презентують дослідження та інтерпретації легенди і навіть стрілецькі змагання. Зі стрільби з лука. Наше завдання сьогодні проаналізувати образ Робіна Гуда, з'ясувати, чому англійці так високо шанують народного месника. Розраховую, що ви виконали випереджальне завдання, прочитали баладу, як Робін Гуд став розбійником. Опрацьовувати твір ми будемо в перекладі Юрія Юри. Переклад віршів англійської Леоніда Солонька. Розпочнімо традиційно з епіграфа. Хто щастя зичить бідакам і волелюбний сам, сідайте в коло розповім проробіна Гуда вам. Він за найкращих друзів мав, знедолених усіх, а багачів на смерть лякав його мисливський ріг. Тринадцять літ роб славно жив. У лісовій глуші. Розбійник долею він був і лицар у душі. Виділіть у цій цитаті ключові слова, які характеризують ровіна Гуда. Так, дійсно, це слова волелюбний, друзів мав, багачів на смерть лякав, розбійник лицар. Отже, маємо яскраву характеристику художнього образу, якому вдалося поєднати непоєднувані речі. Він розбійник і лицар водночас. З'ясуємо, як таке могло статися. Розгляньмо історичне підґрунтя твору. Корінним населенням середньовічної Англії були племена саксів та англів. У 1066 році нормани завоювали територію країни. Володіння багатих англосаксів були захоплені нормандськими лицарями, а вільні селяни, тобто йомени, потрапили у феодальну залежність. Ліси стали королівськими заповідниками, у яких заборонено було полювати. Це міг робити тільки король і його свита. Охороняли лісові угіддя королівські лісники. Країна була поділена на графства, очолювані шерифами. Знайдімо у тексті підтвердження цих слів. Балада починається такими словами: цитата: було це давно ще за Генріха II, який після запеклої боротьби зі своїми братами зійшов на престол Англії. В ті часи північ країни покривали великі заповідні ліси. В яких полювати міг тільки король, а всім іншим під страхом смерті заборонялося вбити бодай хоч єдиного оленя. Ці ліси охороняли королівські лісники. І головний лісничий у кожному лісі мав таку ж саму владу, як шериф в оточеному мурамі місці, чи навіть єпископ у своєму аббатстві. Кінець цитати. Як бачимо, Текст балади відзеркалює історичні події. Поміркуйте, чому твір починається з правдивої картини нелегкого життя народу, а не з пригод героїв. Опрацюємо систему образів балади, як Гуд став розбійником. Гуд – головний герой балади, народний месник, розбійник долею та лицар у душі. Батько Робіна. Х'ю Фідзу був головним королівським лісничим, але через наклеп потрапив до в'язниці. Мати Робіна, Місіс Фідзу, походила зі шляхетної родини, навчила сина читати й писати, прищеплювала йому гарні манери, вчила бути правдивим і чесним. Маріам Фіцволтер, єдина дочка графа Хантінгтона, який ворогував із батьком Робіна, у дитинстві дружила з Робіном, а згодом стала його нареченою. Вороги Фідзу – батька Робіна Гуда, Фідс Волтер – сухоребрий шериф Нотінгема і товстопузий єпископ Герфорда. Ця трійця оббрехала Фідзу, який через це позбувся майна. Посади потрапив у в'язницю і скоро після смерті молодої дружини також помер. Прикро, коли заради наживи, люди готові руйнувати життя іншим. Через них Робін залишився сиротою. Можливо, це певним чином вплинуло на поведінку, вчинки героя. Спробуймо розібратися в життєвих перепетіях Робіна Гуда і пояснити, що означають слова розбійник. Долею. А заразом проаналізуємо ключові епізоди твору. Дитинство Робіна завдяки його батькам було досить щасливим. Роб тільки но міцно зіп'явся на ноги, одразу і понад усе вподобав блукати з батьком по лісі. А коли змужніла його рука, він навчився спритно натягувати лук і пускати несхибну стрілу. Довгими зимовими вечорами найбільшою радістю для роба було слухати батькові розповіді про хороброго зеленого віллі-розбійника. Що ми знаємо про його юність? Після смерті батьків його виховував рідний дядько, але роб почувався самотнім. Саме дядько розказав хлопцеві про змагання лучників у Нотінгемі. На яких переможець отримає посаду королівського лісничого. І ось Робін, ставний і рослий, він йшов бадьорим кроком. Серце його співало, юнак був сповнений великих надій і не мав жодного ворога у світі. По дорозі він зустрічає того, хто позбавив його найціннішого, щасливої родини. Роб тільки глянув на ватажка лісників і миттю зрозумів, що перед ним ворог. Це був той самий чоловік, який незаконно посів в батькове місце головного лісничого і безжально вигнав їхню сім'ю на сніг. Цитата Слово честі, оте хлоп'я вважає себе стрільцем. Куди поспішаєш, парубче, зі своїм іграшковим луком та стрілами? Їй бо, він чалапає внотінгем на змагання. Лісники зустріли ці дотипи громом образливого реготу. Роб скипів. Він справді вважав себе добрим лучником і тому гнівно гукнув у відповідь: Мій лук не гірший від вашого. А стріли мої летять далеко і влучно, отже, не вам мене вчити. Почувши такі слова, лісники знов гучно зареготали. Кінець цитати. Спробуйте уявити, що в цей момент відчував роб, як не просто йому було, адже з нього глузували ті, хто скалічив життя його родини. Далі ми дізнаємося. Що головний лісничий образами й насмішками спровокував Робіна і той стрілою убив королівського оленя. Обурений і владолюбний чоловік замість обіцяної винагороди для Робіна Гуда почав погрожувати йому смертю. У його діях відчувається сваволя й безкарність, тому робін сказав: Я йду, бо твоя пика. Вже намуляла мені очі, любий лісничий, на тобі недоноски мого батька! вигукнув він і, відвернувшись, пішов своєю дорогою. Як ви думаєте, чому новий королівський лісничий дозволяє собі таке свавілля? Можливо, тому, що він улюбленець короля, але ким би ти не був? Вельможею чи простолюденом важливо дотримуватись обіцянок, поважати інших, а ми бачимо людину пихату, амбітну і дуже підступну. Він вистрілив у спину робіну, бо слова про недоноски батька допекли йому, але стріляти в спину ганебно. Роб дивом врятувався, стріла відплата з його рук позбавила життя злочинного лісничого. Так робін помстився за себе і за свою родину, але сам після цього офіційно став злочинцем. Отож і виходить, що став він розбійником не з власної волі, а так склалася його доля. Тепер він мусить приховувати своє ім'я, але все ж. Йде на турнір лучників. Сподіваюсь, ви з насолодою прочитали, як відбувався стрілецький турнір, на якому Робін Гуд став переможцем. Цікаво, що на турнірі він побачив свою подругу Марія. Темне волосся, карі очі й витончені риси обличчя примусили серце роба радісно стрепенутись. Вона його впізнала також. Тож не дивно, що золоту стрілу приз переможця, він подарував саме їй, а не дочці шерифа. Роб мандрівник завжди був вільний і не бажає нікому служити. Задумайтесь, що означають ці слова? Чому робін не пішов на службу до шерифа? Чи не тому, що краще бути бідною, але вільною людиною? ніж обіймати посаду під керівництвом злочинної й підступної влади. І остання цитата із діалогу Робіна з розбійниками. На мій погляд, вона дуже важлива для характеристики образу Робіна Гуда. Я буду радий, коли ви приймете мене у вашу сім'ю простим лучником. Бо тут, я бачу, є старші й досвідченіші люди, ніж я. Як ви думаєте, чому я звернула вашу увагу на цю цитату? Як вона характеризує головного героя? Вправний лучник і хоробрий юнак водночас залишається скромною людиною, це риса порядної і вихованої людини. Розбійники обирають його ватажком, нарікають Робіном Гудом, що означає роб в каптурі, адже він. На голову одягав зелений каптур. Усі урочисто поклялися, що, забираючи гроші та речі у багатіїв, вони всіляко допомагатимуть бідним та знедоленим. І вони дотримуються слова. Так завершується балада, як Робін Гуд став розбійником. Але пригоди Робіна тільки починаються адже існує близько 40 балад про народного месника. Історія Робіна надзвичайно популярна. Тому існують настільні та комп'ютерні ігри за сюжетом балади, а також багато екранізацій цього твору. Перегляньмо фрагмент однієї з них. І ви завжди можете повернутися до перегляду повної версії кінотвору. Запитання для роздумів: чи міг би Робін Гуд інакше, крім розбою, захищати народ від несправедливості в той час, коли він жив? Образ Робіна Гуда став традиційним, вічним, бо є символом волелюбності, справедливості, героїзму та боротьби за убогих. Вальтер Скотт, англійський письменник, автор роману Айвенго, сказав. Робін Гуд легенда в підтримку убогих, герой у серцях простого народу, його навички, сміливість та благородство залишають слід усюди, де пролунає його ім'я. Наостанок маю для вас завдання. Перше, опрацюйте конспект і тестові завдання. Друге, доведіть, що головною метою життя Робіна Гуда було служіння народові. Його захист від соціальної нерівності, волелюбність і благородство. А ще маю до вас досить дивне, як для вчителя прохання. На наступному уроці ми вивчатимемо баладу Фрідриха Шиллера рукавичка, але ви її не читайте. Можете ознайомитись із біографією автора, але баладу не читайте. На уроці ви зрозумієте чому. До зустрічі!